385 доларів за 1000 кубів газу. За такою ціною Україна має розрахуватись з «Газпромом» за поставлений газ до кінця року. І з такою пропозицією прийшов на переговори єврокомісар з енергетичних питань Гюнтер Еттінгер. Перші 2 мільярди доларів Київ має заплатити до кінця жовтня і ще один до кінця року. Натомість Москва має зобов'язатися продати нам 5 мільярдів кубів за такою самою ціною – 385 доларів. Наскільки складно тривають перемови, запитаємо в Наталії Фібріх. Вітаю, Наталю. Чи є конкретні якісь домовленості остаточні і чи є якісь корективи? На них погодились сторони? Ну, наразі виглядає так, що остаточних домовленостей сьогодні досягти не вдалося, і в принципі це стало вже зрозуміло з початком прес-конференції, оскільки учасники виходили не разом, а поодинці. І першим вийшов до преси єврокомісар Гюнтер Еттінгер. Єврокомісія разом з Україною готувала пакет і проект так званої тимчасової угоди між Росією та Україною саме на 6 місяців на осінньо-зимовий опалювальний період. Єврокомісар оголосив, що згідно цього пакету Україна бере зобов'язання оплатити «Газпрому» 2 мільярди доларів до кінця жовтня і ще 1 мільярд і 100 мільйонів доларів до кінця року. Загалом ця сума буде складати 3 мільярди 100 мільйонів. В рамках цих тимчасових домовленостей Росія зобов'язається поставити в Україну щонайменше 5 мільярдів кубічних метрів газу. І за ціною 385 доларів за один кубічний метр. Однак це ще не остаточні домовленості. Ось що сказав Еттінгер. Понеділок і вівторок ми хочемо чітко прояснити домовленість. А наприкінці наступного тижня ми зберемося в Берліні, аби остаточно узгодити все. Далі вийшли російські і українські міністри і почалися розходження. Перше принципове розходження – це механізм утворення ціни на газ на наступні 6 місяців, тобто на саме цей тимчасовий так званий період. Росіяни розглядають цю ціну 385 доларів як знижку на 100 доларів, знижку, яка прописана у чинній угоді. А от українці принципово хочуть мати цю ціну як незалежну комерційну ціну, яка не залежатиме від рішень російського уряду. І ця ціна може бути прописана в окремому додатку, наприклад. Україна згодна перевести «Газпрому» суму в 3 мільярди 100 мільйонів доларів до кінця року. Однак, в чому ще є одне розходження, росіяни хочуть зберегти для України режим передплати, а Україна не готова і не хотіла платити авансом за газ, який вона ще не отримувала. Ну і, власне, вся атмосфера переговорів була напруженою, і росіяни продовжували говорити про те, що вони ледь не спонсорують Україну. Українці ж пропонують Європейській комісії, європейській стороні більше працювати над інтеграцією української газотранспортної системи в європейську, щоб спільно вирішувати проблеми, наприклад, шляхом реверсного постачання газу. І уряди України та Росії до наступного вівторка повинні розглянути цей пакет, і вже до кінця наступного тижня, або в четвер, або в п'ятницю відбудеться ще один раунд газових переговорів, і на ньому знову обговорюватимуть ціну на газ, механізм її утворення та строки поновлення газопостачання в Україну. Студія. Дякую, колего. Наталя Фібріх із Німеччини про переговори щодо газу.